Ще раз вітаю, шановні телеглядачі. Дякую, що залишаєтесь з телеканалом ЮА Крим. В ефірі «Тема дня». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Сьогодні, 16 травня, у Києві пройшов круглий стіл 75-річчя депортації кримськотатарського народу, наслідки і перспектива визнання актом геноциду судовими органами України. Організатором цього заходу виступило Міністерство інформаційної політики. В ході обговорення були підняті наступні теми: міжнародні та національні стандарти кримінальної кваліфікації депортації кримськотатарського народу, розслідування депортації кримськотатарського народу в рамках національного кримінального процесу і міжнародне співробітництво в розслідуванні депортації кримськотатарського народу. Зараз у нас в гостях Гаяна Юксель, членкиня Меджлісу кримськотатарського народу. І з нею ми більш докладно поговоримо про те, чому взагалі треба було піднімати цю тему. Вітаю вас, пані Гаяна. Добрий вечір. От поясніть, будь ласка, у такий момент. Наскільки я пам'ятаю, буквально в ці дні, в травні, чи то 16, чи то 17 травня 16-го року, вперше прокуратура Автономної Республіки Крим почала досудове розслідування щодо депортації. Потім, в 17-му році, почалася карна справа проти Сталіна, Лаврентія Берії, ще низки осіб щодо депортації. І чому зараз ми говоримо про судові перспективи? 19-й рік. На якому, що відбувається з цим розслідуванням? Дивіться, по-перше, депортація кримськотатарського народу 1944 року в Україні і вже в Латвії визнана актом геноциду. Тобто це така жахлива трагедія, це знищення корінного народу Криму, акт геноциду і етноциду. Це політичне рішення, за яке підтримала, яке прийняла Верховна Рада України. Окрім цього, нам необхідне юридичне рішення цього питання, не тільки в політичній площині, а й в юридичній, для того, щоб мати підстави, для того, щоб розглядати цю справу саме як акт кримінальний. Саме для цього, як ви зазначили, 2 роки тому почалась кримінальна справа, і зараз її опікується прокуратура Автономної Республіки Крим, яка створена тут, на материку. Чому карна справа, яка почалась протягом 2 роки тому, не доведена до суду, це питання і запитання до прокуратури. Тому що, наскільки ми розуміли, а ми приєднали до справи, запросили до справи наших стариків, які були свідками цієї депортації. І вони надавали дані, надавали деталі тих жахливих днів і часів. І чому воно не закінчено і не доведено до суду? Це питання. Наскільки я розумію, прокуратура пропонує таке рішення. Давайте ми зберемо інформацію, зробимо такий висновок, і хай буде це на рівні висновку прокуратури, але й на рішення суду. Ми не погоджуємося з тим і хочемо довести справу в суді. Ну, зараз ми розпитаємо Іскандера Барієва, з нами на зв'язку. Іскандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, а також голова Кримськотатарського ресурсного центру. Вітаю вас, пане Іскандере. Добрий вечір. От поясніть, будь ласка, оцю ситуацію. 2 роки, як ведеться карна справа щодо, відкрите карне впровадження щодо депортації. До цього рік було дослідчі певні заходи. Ну, майже 3 роки, як відбувається... Уголовное производство, да, было начато в декабре 2015 года. Угу. Настільки, от зараз ми говоримо про те, що необхідно, ви сказали про те, що необхідно організувати відкриту громадську дискусію на тему, що необхідно зробити, щоб судові органи визнали депортацію кримськотатарського народу актом геноциду. Поясніть, будь ласка, в чому полягає проблема, чому треба збирати... Здесь дело в том, что я говорил не о громадской дискуссии, а я больше говорил о том, что должна быть профессиональная, то есть в этот процесс нужно вовлекать академическую среду, то есть ученых, юристов, правоведов в области международного права, в области международного гуманитарного права, криминального права и так далее. Что мы, в принципе, и пытаемся это делать. С чем это связано? Дело в том, что действительно, когда было открыто уголовное производство, на первом этапе просто не знали, с чего начать. И действительно, уже в 2016-2017 годах Крымско-Татарский
Крымско-Татарский ресурсный центр начал активно работать над тем, чтобы помочь провести судебные следствия. И они проводились в Геническом районе, и благодаря этому было проведено около 200 таких судебных следствий. К сожалению, уже ряд стариков были просто уже нет в живых. И дальше процесс пошел уже в некий такой вот стагнацию в такую, потому что, в принципе, наши адвокаты, которых мы привлекли к этому процессу, они говорят, и наши юристы, эксперты, они говорят четко, что мы не ставим задачу сегодня обвинить тех людей, которые мертвы. И это действительно в соответствии с действующим УПК Украины, это как раз-таки не основа вопроса. А основа вопроса заключается в том, что необходимо зафиксировать факт депортации как геноцид. Кроме того, почему необходимо вовлечь академическую интеллигенцию в этот вопрос? И как раз-таки сегодня на круглом столе мы говорили об этом. И круглый стол в первую очередь был посвящен этому процессу, потому что к нам даже приехали из Львова, из Ужгорода ученые. Сегодня мы начали этот процесс и в Харьковске, то есть в профильных юридических академиях и юридических университетах, где непосредственно уже вовлекаются в процесс академическая среда, для того, чтобы с теоретической части показать, что здесь есть определенное обоснование. Сегодня мы столкнулись с такой проблемой. Сегодня прокуратура говорит о том, что якобы мы ставим под большой вопрос, что якобы депортация была совершена не с территории Украины, а с территории Крымской АССР. Сегодня наш адвокат Александр Николаевич Поздняк, он четко обосновал, что это не является причиной, и, соответственно, нужно двигаться дальше. Далее речь идет о том, что о признании геноцидом, не геноцидом, что понятие геноцид появилось позже, чем появилось это преступление. И опять же, наши эксперты четко обосновывают на основании именно международного гуманитарного права. И, конечно же, здесь однозначно мы это дело должны довести до суда, потому что, несмотря на то, что при активной работе мы все-таки смогли добиться первого шага, когда на практическом уровне Латвийская республика признала депортацию актом геноцида, причем как согласно той квалификации, которую мы давали, именно депортация 1944 года и связана с сегодняшними событиями. И это очень правильно, на мой взгляд. И наши эксперты как раз-таки отрабатывали эту схему. А теперь дальнейший шаг, чтобы как можно больше приняло государство подобные решения. Потому что сегодня доктор, ученый из Львова Игорь Земан, он говорил о том, что для нас даже важно, как для украинцев, так и для крымских татар, не столько признание на уровне национальном, сколько признание на международном. Но не можем мы добиться признания на международном, не пройдя национальный этап. И поэтому для того, чтобы вот эти политические решения, они могут отменяться в зависимости от изменения политической ситуации. А решение судебное, оно остается раз и навсегда. То, как было и допрошено 200 человек, и несмотря на то, что есть масса фильмов, видеоматериалов, самое главное, когда даются показания в суде. И несмотря на то, что люди, которые, еще раз я повторюсь, умерли, их уже сегодня нет, но их показания не будут уже вечными, потому что они даны в судах. И мы будем этого добиваться, мы будем над этим работать. И сегодня я считаю, что и в Меджлисе у нас есть единая позиция в этом вопросе. І активно в этом вопросе, конечно, работает Крымско-Татарский ресурсний центр. Пане Іскандере, чи правильно я розумію, що зараз ведеться суперечка саме з Українською прокуратурою Автономної Республіки Крим щодо можливості доведення справи до суду? Тому що, наскільки я пам'ятаю, справа про Голодомор так і не дійшла до суду. Був висновок, що винуваті Сталін, Берія і низка осіб, але так як вони є мертвими, то суд не може розглядати цю справу. Чи правильно я розумію, що ви хочете... Нет,
Дело в том, что по Голодомору все-таки было судебное решение, но в тот момент была старая версия Уголовно-процессуального кодекса Украины. Уголовно-процессуальный кодекс поменяли, но при всем том, опять же, путь признания Голодомора геноцидом, в том числе судом, он вполне подходит и к пути признания депортации геноцидом. И наши эксперты это доказывают и объясняют, что мы сейчас не доказываем не в обвинении мертвых людей, а мы сейчас фиксируем факт, который четко говорит о том, что это был непосредственно геноцид. И поэтому здесь нужно продолжать. И я бы не сказал, что у нас есть прямые суперечки или прямые какие-то недоразумения в этом вопросе. Поэтому мы и создаем круглый стол, мы беседуем. Причем мы и встречаемся со следователями. Мы ведем и закрытые наши беседы, где более открыто раскрываем те или иные проблемы, которые есть. И поэтому, в общем, наши эксперты считают, я в данном случае имею в виду эксперты Крымско-Татарского ресурсного центра и адвокаты, они считают, что и стоят четко на той позиции, что в принципе уже достаточно материалов для того, чтобы подавать в суд. Если принимается, там есть определенные следующие процедуры. Если суд не захочет рассматривать, то там существует другая процедура к тому, чтобы суд все-таки рассмотрел это дело. Именно как факт. То есть на этом этапе. И мы там и дальше будем продолжать работать в этом Зрозуміло, направлении. дякую. Подякуємо Ескандеру Барієву. Він був нам на зв'язку, член Міжлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. Ми повертаємося до студії. З нами Гаяна Юксель, членкиня Міжлісу кримськотатарського народу. Пані Гаяна, от, наприклад, одна з тез, яка прозвучала на цьому круглому столі щодо депортації. Вона належить Гульнарі Бекіровій, історику, члену українського ПЕН-клубу. Вона говорить про те, що про цілеспрямовану етнічну чистку кримських татар свідчить той факт, що постанова Державного комітету оборони СРСР, на підставі якої відбувалася депортація, вона називалася «Про кримських татар». Тобто ні про яких там зрадників, яких там, ну, мовляв, там випадково потрапили діти і Ні жінки. про інших так, а це представників. саме про народ. Зараз, от буквально завтра розпочинаються жалобні заходи. Вони розпочнуться з показу фільму 1944 документально. Після цього 18 травня має відбутися низка мітингів, жалобних заходів і... От поясніть, будь ласка, такий момент. Рифат Чубаров, голова Міжлісу кримськотатарського народу, кілька днів тому розповсюдив повідомлення про те, що є певні проблеми через те, що так співпало, що саме в цю суботу Україна традиційно відмічає День Європи. Сталося так, що низка обласних адміністрацій, включно з Києвом, ну, не подумала про це заздалегідь, тому виходило так, що жалобні заходи співпадали з радощами, праздництвами і фестивалями пісень. От поясніть, будь ласка, що це за історія? Ну, дивіться, жалобні заходи відмінити неможливо, тому що неможливо День жалоби пов'язаний з Днем депортації кримськотатарського народу проводити 17, 19 або 20 травня. Є 18 травня. Дійсно, в цьому році, на жаль, так співпало, що і на загальнонаціональному, і на міському рівні було заплановано та пропонована організація декілька заходів в Києві, в інших регіонах. Але Міжліс працював в цьому напрямку. Що стосовно Дня Європи, це теж така дивовижна ситуація, тому що, наприклад, представники Європейської партії зелених стверджують про те, що День Європи в всьому світі і саме в Європі визначається 9 травня. Чому в Україні 18 травня і саме в день депортації кримських татар, це не зрозуміло. Але, незважаючи на це, заходи, присвячені Дню депортації, відбудуться. Завтра в нас, 17 травня, презентація фільму
пов'язаного з 1944 роком, а головні події 18-го. Я хочу сказати, що не тільки в Києві, во всій Україні плануються заходи і вже почали їх проводити. Головні події – це 18 травня, починається все з відкриття виставки, присвяченої депортації, потім виставка так перетикає, продовжується реквієм, це офіційний захід, і на ньому очікується прибуття президента України, а потім головна подія, от кримські татари, вони звикли до цього, і ніяк без цього, це мітинг, загальний мітинг. Я, до речі, кожного, хто в Києві, хто буде в Києві, мабуть, особливо для цього приїде сюди, хочу запросити на 6 годину на Майдан Незалежності, тому що там буде головна подія Дня депортації, це загальний мітинг. І для нас це можливість бути разом і разом провести дува, молитву по цих жертвах, хто безвинно загинув в ці жахливі часи. Ну, тут треба ще додати, що в Криму теж люди продовжують збиратися з приводу річниці депортації. Та 75-та річниця – це вже такий вагомий привід. І люди будуть збиратися без місцевих окупаційних адміністрацій. Це так, місцева люди влада. слідкують. Тобто, в принципі, оце єднання українського Майдану і площ в містах вільних і цих єднань, зібрань людей на окупованій території, це такий акт єднання країни. Так, і кримських татар, і країни, і українців, і українських громадян. А, до речі, окупаційна влада взагалі не приємле мітингів. Для неї мітинг – це така загроза. І не тільки кримські татари самі по собі, тому що вони існують і тому що вони кримські татари. І почались попередження. До речі, я коли прочитала інформацію про ці попередження, згадала 2015 рік, я тоді була в Криму, і ми зі своїми колегами з Меджлісу звернулись до міської влади Сімферополя з приводу проведення жалобного мітингу. Ми отримали відмову, а потім через 2-3 дні до нас прийшли співробітники прокуратури. І от нам було винесено попередження, але, пані Лариса, якщо ви уважно так прочитаєте це попередження, це не попередження, це вирок. Тому що там відкрито сказано, що ви терорист. І якщо щось відбудеться 18 травня, або напередодні, або потім, то винуваті ви організатор цього. От саме такі попередження зараз в Криму. От я хотіла про це окремо. 15 травня в Бахчисарай російські окупанти дільничі прийшли до будинку родини Мустафи Джемілєва, до Сафінар Хануни, її сина. І я так розумію, що вони провели допит, дали теж попередження. Що це було? Так, це така процедура. Приходять додому, зачитують це попередження і вимагають підпис. Я не знаю, що там було з такої формальної точки зору, але наскільки я розумію, все це за тим сценарієм, як відбувалось напередодні. Тобто я маю на увазі і 15, і 16 роки. І Сафінар Ханум, вона розповіла про те, що її син і ще 50 кримських татар в цьому списку, вони названі терористами в цьому попередженні. Тобто там також сказано, якщо... Ви думаєте, це пов'язано з 18 травня? Так, з 18 травня і пов'язано з тим, що це саме Сафінар Ханум Джемілєва. Це жінка нашого лідера Мустафи Джемілєва, і дуже така символична особа, і до неї звертаються, її поважають. І от саме к неї необхідно було прийти для того, щоб продовжувати залякування, тиск, репресії кримських татар. От де тут повага, повернення політичних прав корінного народу. Знову ж таки, де тут непричетність сучасної Російської Федерації до злочинів сталінізму, якщо вони так боронять свого Сталіна? Так, якщо вони так, вони ж стверджують про те, що стільки багато прав надано кримським татарам, що в Україні цього не було, а зараз прийшла Росія, і от вам і свобода, і незалежність, і все. І це ствердження, але реальність зовсім інша, на жаль.
Слухайте, але ж є ще одна проблема, пов'язана з депортацією. От ми вже говорили про оце визначення народ-зрадник. Насправді, кримські татари, вони ж не єдині, кого виселяли з Криму. Виселяли і в 41-му році німців, потім 42-й італійці. 2 місяці Керченсько-феодосійський десант звільнили начебто територію, виселили для того, щоб що? Виселити італійців. Потім тільки звільнили Крим 9 травня 44-го року, через 9 днів виселяють кримських татар. Після цього через 1,5 місяці армяни, греки і таке інше, там Болгари. всі народи. Ми говоримо про це, і всі мали якесь формулювання, таке саме. Зрадники, там ще щось. Але дивіться, коли кримські татари переїхали і в містах свого заслання почали боротьбу, об'єдналися, дали копняка радянській владі, тому що кримськотатарський народ за визначенням дисидентів був якраз тим народом, який підтримував ініціативи радянських правозахисників, таких як Сахаров або Петро Григоренко. Оцей міф про народ-зрадник, він був трансформований. Він увійшов в сучасну радянську і пострадянську ідеологію. І його ніхто не каже, що німці, виселені з Криму, були зрадники, правда? Але про кримських татар продовжують це говорити. І ми бачимо, що це саме було от буквально ось написано в російських підручниках. Так, на жаль. Поясніть мені оцю трансформацію міфу. Чи не є це загрозою, на ваш погляд? Це загроза, і це ми й говоримо про те, що кримські татари, їм неможливо говорити про розвиток, про становлення, про такі нації в умовах окупації. Дивіться, Лариса, тут декілька таких цікавих аспектів. Ну, по-перше, кримські татари – це така своєрідна кость в горлі окупаційної влади. Чому? Тому що корінний народ, він зводить на нуль ствердження окупаційної влади про те, що і російської влади взагалі, про те, що Крим – це суто руська земля. І там нікого не було, там була тільки Росія. Це по-перше. По-друге, ставлення до кримських татар в Криму взагалі завжди було таке особливе. І оцей політичний міф, який існував про нібито 180 національностей, які проживають на території півострова, це теж штучно створене політичне таке гасло, чи рішення, чи міф. Чому? Тому що насправді 3 політичні нації – руські, українці і кримські татари. Так, там живуть і представники інших національностей, але вони не грають таку помітну роль в півострові. І от зараз окупаційна влада, вона насправді продовжує те, що робила напередодні Російська імперія, потім радянська влада, а зараз окупаційна влада. Вона знищує кримських татар і робить все для того, щоб їх історію, культуру, їх духовну спадщину звести на нуль. Це все складові одної такої політики. І на жаль, і підручник, і інцидент в селі Мамашай, ви знаєте про те, що там, це ж 57 кримських татар, вони вийшли з цього селища, вони воювали, вони учасники Другої світової війни з боку радянської влади. Протягом декілька років йшла кропітка така робота по збору інформації, був встановлений цей пам'ятник, і його розбили, 6 травня його розбили. Чому? Тому що мешканці цього села звикли до того, що з села вийшло тільки 6 учасників Другої світової війни. Коли вони бачать 60 кримських татар? Вони слов'яни, а кримських татар там не існує. І от їх така жахлива реакція. І вони не можуть не проявити, і влада не може не проявити, тому що це порушує їх міф існування кримських татар. Дякую. Дякую, пані Гаяна. Подякуємо Гаяні Ексель, членкині Міжлісу кримськотатарського народу, за таку невеселу, але змістовну бесіду. І наостанок, перед тим, як передати слово Мідату Халілову для новин на кримськотатарській мові, я хотіла би ще раз повторити і доєднатися до слів нашої гості про те, що відбувається в окупованому Криму, це замовчування того жаху геноциду і депортації, що депортація була саме геноцидом, саме бажанням знищити цілий народ, це має
пряме відношення до сучасної політики Російської Федерації. Можна скільки завгодно говорити, що сучасна Росія це не Радянський Союз і не сталінський режим, але тим не менш вони використовують саме ті міфи, вони виправдовують саме ті злочини. Тому боротьба кримськотатарського народу – це ще й боротьба з цими пережитками сталінізму і злочинів Радянського Союзу. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. В студії з вами була Лариса Волошина. Для того, щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці. І обов'язково, якщо ви в Києві, відвідайте меморіальні урочистості щодо 75-ї річниці депортації кримськотатарського народу. На все добре.